Ютубе стрым пусціць, і мы тады будзем ужо пачынаць глядзець. А по поводу The Forest я не ведаю, а хто нас зараз перакладае гэты наш выжывач, так, мне здаецца? The Lone Survivor Passenger Crash. Мне здаецца, што я бачыў у якогось стрымера, як гуляюць у гэту гульню. Ну, мабыць, можа быць, калі будзе гатовы гэты мерлусізатар, тады паглядзець, як яго паставіць, можа быць, якийсь дзень таксама на яго паглядзець можна было б. Так, што там у нас па Ютубу? Так, на Ютубе запіс пайшла, добра. Тады будзем пакрыху пачынаць. Так, дзякуй, што завіталі. І як вы можаце бачыць, зараз, здаецца, пайшоў гук ад гульні. І у меня чамусьці не захавалась наша апошняя схованка, якую мы пачалі глядзець, але ж там не так шмат контенту мы зусім паглядзелі, таму зараз яшчэ раз пачнем. Можа, хуценька прабяжымся. І таксама, мне здаецца, там спачатку гэта ўсё для таго, каб нас навучыць, як гуляць за рэйнджэра у гэтае надвор'е, так. Тут змянілася кіраўніцтва, гэта мы памятаем, таму я зараз хуценька праклікаю, паглядзім, што там па правілах змянілася. Трэба таксама абазначыць, што я паглядзеў, што тут праз тыя правілы, якія напісаныя, трэба было таксама наглядзець на ўвагу таго, што рэпорту не павінна быць больш 2 тыжняў, да, 2 тыдняў. І такім чынам, што 10 січня, калі будуць рэпорты, трэба абіраць, як яны застарэлыя. Вось. Так, у меня на канале сёння выйшла відео, як паставіць билд-калькулятор гульні The Forest. Так, я, можа, зараз хутенька пагляджу. Здаецца, што... я не замэчыў нік у твічы з каналам, які быў з беларусізатарам. Добра, дзякуй вялікі. Здаецца, я тебе таксама у трэце пісаў, што мы тут з дапамогай перакладу і гэтага відэо па усталяванні на Hollow Knight беларусізатара працягваем там гэта праходжанне. Дзякуй вялікі, будзем туды глядзець. І вельмі файна, што выйшаў The Forest, так, на гэта. Ну, паглядзім. Калі была б гэта гульня, можа, і ці з'яўляецца на кааператыўная, было б нашмат фанавай і весялей з ёй гуляць з кімсьці, мне здаецца, у пары, але ж клёва, можа быць, таксама хтосьці гэта заўважыць і таксама паставіць, і мы паглядзім годны контент, так? Клёва. Так. Я б, можа, там цэлы лойс бы паставіў на відео по Форесту. А там уже стаят, там уже прагляды ёсць. Ну, клёва. Клёва, дзякуй. Лусевич Бро, так, тебе за працу. Ось. І тады вернемся зараз на гэтую нашу сённяшнюю прыгоду. Так, і мне ж здаецца, што другі момант, які мы не заўважвалі з папярэдняга стрима, гэта то, што калі рэпорт не бачны і ён незразумелы з якімі-то лічбамі і гэтак далей, то трэба выкарыстоўваць шрэдер. Я по прадыдучым стрыме запытваў, што гэта за такая печка стаіць тут, а гэта, аказваецца, гэта што і ёсць шрэдер. Так, нам грукаецца гэты наш напарнік, так, сябра, который
І мы, здаецца, гэты ўвесь дыялог праскіпаем. Я кратенька распавяду, што тут мы вярнуліся з водпуску, прывезлі нашаму сябру бутэльку чагосьці крэпкага, а ён нам распавядае, што тут змянілася трохі правілы працы і што ёсць яшчэ не старэйшы стажор малодшы, і его трэба дапамагчы ў працы. Ён нам тут даў кавы папіць, чтобы мы саграваліся ў гэтую надвор'е, і такім чынам пачыналі свой працоўны дзень з таго, чтобы правяраць рэпорты. Зараз будзем зноў правяраць і паспрабуем гэта прайсці, каб разумець усё, што нам трэба заўважаць у гэтай працы. Вось такі пачатак. І такім чынам мы азнаёмімся з гэтымі механікамі ў гэтай гульні. Так, трэба загрузіць, залуштаваць, завантажыць гэты наш рэпорт, адкрыць файл і глядзець, што ў нас тут адбываецца. Тут на камеру потрапіла людзіна, якая незаконна вырубае дрэва в лесовай зоне з С-17, і поруч видно кілька пеньків від раніше зрубаних дерев'їв. Так, дрэў. І такім чынам 18 січня гэта падпадае гэта ў 2 тыдні, таму што сёння 24 січня у нас на кампутары. І мы будзем тады казаць, што па гэтым нашых правілах у нас ёсць нелегальная... Што тут у нас? Калі вырубаюць флору і фауну, гэта забрудненне навкалішняга середовішча, мне здаецца. Ці не? Незаконне паляванне, незаконнае вогнішча, пра гэту закрытую зону. Так, здаецца гэта, так? Так, я уже запамятовал, что тут рабіць. Вось, і тут ёсць міні-ігры, міні-гульні на то, чтобы куды, як адправіць гэты рэпорт. Так, адправлена, калі нічога няма у журнале звітів гэта рэпортаў, тады мы ўсё зрабілі як трэба. Так, і такім чынам ідзем тады да наступнага рэпорту. Яго будзем таксама завантажваць на кампутар і глядзець. Трэба спачатку, мне здаецца, дату паглядзець, што ён не за 2 тыдня зроблены. І далей таксама глядзім. Дрон памешчаны над лесовым паліводам непадалік від трасы А-22. Ёсць у нас у правілах палёт дронів. Так, і тады даецца, што мы можам тады гэты рэпорт адправіць. Вось, тады ўсё добра зноў абышлося. Можна кавы папіць у гэты дажджлівы дзень. І я бачу, што нават калі нам распавядаюць, як гуляць у гульню ў самым пачатку, тут нават розныя гэтыя ўсе картачкі з тым, што адбываецца, звіт з камеры. 13 січень гэта таксама не 10-е, таму падпадае па часе. І 4 людзей зайшлі з пазначанай сцежкі біля хребта H34 у зоне абмежавання доступам. Адзін з них лезе на дрэва. І што гэта можа быць? Цікава. Так. Што гэта можа быць у нас? Збурэнне, незаконная рыбаловля, незаконное паляванне, вогнішча, нелегальная паркоўка, вхід у закрытую зону. Вот, здаецца, гэта вхід у незакрытую зону. Также трэба паглядзець па таму, што в моніторинг парку ці супадае з H гэты па якасці изображения. Астатние изображения. Ну тут ёсць.
Не зусім пакуль понятна, як гэта трэба супастаўляць, але ж мне здаецца, што гэта ўсё ж такі вхід у закрытую зону. Давайте паспрабуем. Прыкладзіце смецце да сметніка. А як мы тут? Трэба праклікаць і толькі. Штосьці не... Все добра. Праграма абнаўлюецца перыядычна, і нам кажуць, што 100% мы зрабілі сягонняшняй статыстыкі, так? Добра. Цікава было дачакацца якога квеста, калі нам хтосьці прыйдзе і штосьці будзе распавядаць. Вот. А зараз мы бачым, што тут ёсць нейкія несупастаўленні з таму, што сектор Е40, але ж у рэпорце мы кажам, што гэта A22. Можа нават адразу гэта загружаць, завантажыць у ПК, і зображэнне або сектор не адпавядаюць опісу. Мы гэта робім і адпраўляем, даецца. Так, і нам хтосьці прыйшоў, це, мабыць, той новенькі, пра якога гаварыў Джон. Так, зараз паглядзім, што трэба для яго. Яму трэба забраць ключ. Так, вы бачыце, турбуе. Мы таксама чыталі гэтыя ўсе запісы на папярэднім стрыме. Так, і такім чынам ты ранейш працаваў у парку, ці твій першы раз. І я ніколі не працаваў у парку, і там більш на нічі зміны. Я абрав це роботу через хорошую зарплату, що приїхав сюди у Flink Peak. Так, зрозуміло, ти приїхав, тому що тебе не сподобалося це городське життя. Так. Тады що? Тады... Так, ён пайшоў, і мы далі тады працуем і сваю працу выконваем. Турысты паднімаюцца на закрытую сторожевую вежу біля аглядавага майданчыка D15. Добра, D15. Гэта, мне здаецца, тое, што мы кажам зачыненая зона, так. І можна таксама паглядзець, што там у нас, які... D15, 11 січня. Мне надо не запамятаць пра дату. Трэба памятаць, што трэба я таксама чекаць. Не чекаць, а правяраць. Так. G15. А ёсць такі? Ці я не то, што паглядзеў па рэпорце. Пачакайце тут. D15, добра. D15 ёсць зображэнне, ўсё добра. Ужо бачна, што на ремонте А22. Тады што мы кажам, што вхід у закрытую зону, так? Відправіць. Так, мусор тады. Колесо трэба у мусорку скидывать, ці не? Пола, так. Не, все добра, все добра. Так, чыняем, бярэм наступны. Звіт з камеры, рэпорт. Людзіна выкідае смецце з кузова пікапа біля службовай дарогі H34. Гэта што у нас? Для службовой дороги H34. Так, трэба паглядзець по... Потому что у нас есть. У нас есть незаконное вогнішце, нелегальная парковка, рыболовля, забурэнне наваколішча серадовішча, можа? Службовой дороги. Ці гэта вхід у закрытую зону? Здаецца, што гэта забрудненне. Забрудненне. Что у нас по дате 21 и H34, добра. Здаецца, ўсё.
Трэба дрэва посадите, отправите. Так, обновление, что аж не... Все добра, да, все добра. Кожные 3 рэпорты нам тут выскакивае гэта тое, што мы все робім так ці не. Окей. Так, ну ж бо мені патрэбна энергія, щоб щось зрабіць. Маєш на увазі, щоб кави попіць, ці що? Ці тое, што тут нам казаў рэйнджер старэйшы, што з электрычнасцю могуць быць нейкія праблемы. Так, што у нас тут? У нас тут 14 січень, 14-го. Серед наметів біля табору АІ-16 видно 2 людей. Один дрон завіс у павітрі, а інший ось має злетіли з землі. А інший ось, ну тут 2 дрони, добре. Таким чином треба загрузити гэты репорт у комп'ютер, пайсці сюди і що ми? Кажем, що полет дронів, так? Изображение бы сектор не відповідають подпису. Мне только не зразумела по изображению. Калі гэта можна заўважыць, што у сектары не совпадае, ну калі сектор не совпадае, то бачна, а калі гэта изображение яно трэба таксама яго маніторыць, і калі яно не совпадае, якім чынам гэта адбываецца. Так, добра, далей што у нас ёсць? Далей. Так, хтосьці мне на рацыю званіць. Це Каролайн. Каролайн таксама нам уже званіла. Яна з намі прощаецца, як кажа нам да пабачэння, таму што яна уходзіць на другое месца працы. Вот, і там на якусь лабараторію ідзе, і наш гэты галоўны герой, ён жартуе, што яна можа даслаць яму якогось робота, каб ён замяніў яго на працы. Вось. Гэта мы ўсё праклікаем, гэта мы ўсё бачылі. Так, я впэўнены, што вона чудо впорыцца на новай рабоце. Добра, і вось мы можам трымаць рацыю, каб камусьці звоните, мы ведаем Джона, старшого рейнджера, Каролайн, якая в лабораторії працює, не ведаем, хто такі Дуглас і хто такі Генрі. А я не памятаў, хто у нас новы гэты малодшы рейнджер, как яго завуць, ён Генрі, ён Дуглас, це Генрі можа быць. Так. Добра, тады далей працягваем. Группу 4 особ біля траси Е40, это Д-15 сектор. И у нас 14 січень. И так, мабуть, у нас не совпадає тільки сектор. Сектор не совпадає, відправити. Так. Усі зображення з оленем треба знайти. Ось 1, 2 бачу. Усьо, здається. Все. Так, а что далей? Чаму мы не можем некалькі рэпортаў тут загрузіць у кампутер, каб нам было прасцей з гэтым? Можна адразу сюды ісці, все роўно будем вантажыць. В адкрыцці файл А22. Галоўны А22 відно міслівце з рушніцу, а яго сабака праследаваў аленя праз чагарнік. Міслівец уважна сцежыць за ним, целячись зі сваёй зброі. Так, а гэта 16 січня падпадае пад наш час на дату на 2 тыдня. І мне здаецца, што тут не трэба палюваць, і так? Незаконнае палюванне. Відправіце. Копаем. Что там
чтобы сказать, будете казать, что мы все добре робим, так? Так, щось пиликає. Вам звонят по рации. Гей, ты меня чуешь? Привет, рейнджер парку. Гей, чует тебе прием. Нарешті налаштувати сигнал. У тебя доступ до комп'ютера є, так що треба зараз ремонтувати вішку сигналу сектора 22. Потрібно перевірити, чи система показує правильний статус. Можеш подивитися монітору парку та повідомити статус сектора А22. Так, ну ми так само пам'ятаємо, що ось гэты момент, що у нас буде жовтий на ремонті. Що щось не так, так? Не працює. Треба тоді гэтому галоўному рейнджеру парку патэлефанаваць. Привіт, ты там? Прийом. Так, в ремонті показує чорт. Раз, здається, бачу, в чому проблема, спробую ще раз. Так, і він, здається, намагається наладити гэтую камеру. Ці не камеру, ці що там, вишка, так. Ветер не допомагає, зараз у него все атрымаецца, здаецца, так? Так, яшчэ пакуль на ремонте мы можем паглядзець рэпорт. F50 C17 ужо не супадзенне, 22 січень. Так, адразу можна, калі сектор ужо праверылі, што ён не супадае, можна закидывать в компьютер и так натискать, что не відповідають в опису. Правите. Так, і працягваем тады працаваць. Е40, Е40, автомобіль припаркований на узбіччі трасі Е40, частково прихований кущами. Автомобіль стоїть нерухомо вже 4 дні і не змішується. Так. А што гэта? То, што не трэба паркавацца 4 дні, так? І 6 січень, вось. Гэта кажа нам, што гэты рэпорт ён вельмі даўно быў зроблены, і таму яго таксама што там звіт застарілы. Вось нам трэба вось гэты націснуць і відправіць файл, што ён па даце не праходзіць, так? Добра. Што нам званяць? Тэлефануюць. Чуеш мяне? Прывіт. Гей, чую табе. Прыём. Чудова, сігнал пасілюецца і доступ до камп'ютера мне трэба. Так, ён пачніў нам гэтую вышку А22. І там мы павінны паглядзець, што ўсё добра працуе, што зялёны сігнальчык ёсць. Вось ён актыўны. Так, все працуе. Усё працуе. Зараз яму гэта перададзім. Дзякую, кіні звязку. Так, і далей. 1 січня гэта таксама рэпорт, які быў не па даце у нас не праходзіць. Тады куды мы ідзем? Так, шмат вокон тут открывалася. Так, это ты? Это ты. Звіт рэпорт застарілы. Так, я людина. Я людина, так. Вот, так, нема пакуль ніякіх у нас з гэтым праблем. Звіт з камеры 96, 9 січня гэта таксама застарілы. Можна адразу выправляць, што у нас тут сюды. Что это за звук? Так, это мы не бачили, что это за звук. То есть шкрабецца. Так, какая-то тварина.
хто це в біса був, точно не один з рейнджерів. Якийсь там мужик, який заблукував у лісі, мені здається. Але ж ми пакуль будемо тільки назирати, що гэта адбываецца тут. Білий струмка. Що у нас по даті? 23-го гэта учора было. G19. Біля струмка G19 видно купу викинутих шин. Частково приховано зарослими кущами, щини забруднюють землю, забруднюючи природний ландшафт. Так. Зразуміло. Тады гэта будзе забруднення навколішча і середовища. Так. Відправить. Я людина. Відправить. Знов хтось грукає. Це той хлопець хвильну тому, чи хто? Зараз поглядім, цікаво. Хто? Це наш старейший рейндж Джон. Можеш мені щось пояснити? Так, давай. Чому чорт забирає перед твоїми дверима лежить ведмежа пастка? Мене хтось хотів забити, так? Здається, що? Ти жартуєш? Ти взагалі розумієш, що ця штука може зробити з людиною? О, чорт, Джон. Що? Джон, я щось не побачив якогось хлопця біля будиночка, який коли відкрив двері, він втік. Це, мабуть, він. Він поставив пастку, ти серйозно? Ну, як це? Ти думаєш, що я дурний якийсь? Так, але чому і хто це взагалі? Ну, ніхто не ведає. Це має бути якийсь збочений псих, нормальна людина не поставила би віджатіню паску перед будиночком рейнджера. Ну, відомо, треба повідомити про це, хтось міг серйозно постраждати. І той хлопець, ймовірно, ще десь у парку, так? Дідко, я попереджу інших рейнджерів, щоб були наготові і допомів керівництву, ми зловимо цього виродка. Але ви знаєте, такого ми ще ніколи не бачили, так. Відомо, так, а повністю згоден, це зажахливо. Не уявляв, що хтось поставить відмежну паску перед моїм будиночком, скажи іншим рейнджерам пойти на поготові. Я цим займусь, але паску залишаю тобі. Не хочу тягати той металобрухт. Мені не потрібна гэта реч. Так, взагалі, цей твій подарунок чи не так? Джон. Добре, я пішов. Ось, такий у нас Джон. Як щось користуюся рацією, я буду на зв'язку. Треба як там мені голос так само під його підбити, щоб, може, трохи було атмосферне гучать. Зрозуміло, так. Ён нам віддав гэтую реч, чи ні? Реч, що не віддав, і добре. І тоді ми протягуємо тоді працювати. Звіт з камери, репорт 6 січня, тоді ми розуміємо, що гэта уже засталий репорт. Отправить. Копаем землю и садим древце. Ну, кажется, что все добре, так там? Не, а что так, а что зробилося? Я не зрозумів, чому. Звін був застарілий 100%, 9 січня, так було? А можна було ще щось? А, там або... Там може бути і... Это І2... Сектори там, може бути, були так само, да? Так? Добре. Ну, гэта прокольчик невялікі. Будем мать на увазі, тоді 12 січня тоді гэта дата падыходзіць нам, але ж не падыходзіць гэты сектор, так? Ну, тоді на зображенні треба, можна не глядзець. Добре, тоді закидываем сюди. Сектор не супадає, так? Не супадає людина. Так, мне знову хтось телефонує. Или як то буде по рації? Чуєш мене, Джон? Чітко і зрозуміло. Слухай, під час патрулювання натрапив на групу людей. Парк уже на ніч зачинено, а вони були в зоні тільки для персоналу.
Шо, не помітили огорожуючі знаки? Кажуть, що вони просто діти так, бешкетники, ми в тихому віці були такими ж допитливими. Згоден, ми робили гірші витівки. Я проведу їх до виходу, простежу, щоб вони більше не бешкетували, я скажу їм мотиваційну промову. Слухай, можеш покликати Дугласа? Гэта Дугласа, які, здається, може, гэта молодший наш рейнджер. Я намагався з ним звітатися, але він не відповідає, починає хвилюватися за нашого лісового дідуся. Лісового дідуся? А, може, гэта яшчэ єгер якийсь? Єгер. Тоді там був не Дуглас, а був... Хто там? Генрі, так? Він же мав закінчити змінну годину тому, правда? Так, його досі немає, не хочу затримуватися через те, що він знову тянеться лісом. У мене справи є, пиво після роботи самі себе не вип'є, добре. Ти знаєш, між ним і нами стільки років, скільки тут дерев у парку. О, чорт, добре, одно проясніме, жарті злішає мені, бо в тебе в цим не дуже. Добре. Зрозуміло, він любить це місце, прив'язані, але має розуміти, що інші теж просто намагаються працювати. Хоче гэта коли хоче з іншого боку. З іншого боку, розумію, його пристрасть до цього лісу. Чорт, як би мені захотілося побачити ліс так, як він. Він ніколи не здається втомленим від роботи, а я... Так, ти завжди виглядаєш ніби... Ну ж, закінчу думку. Ага. Хитрий ти наш. Забудь, просто скажи йому, коли вийде на зв'язок, що треба повертатися. Зрозуміло, кінець зв'язку. Добре, так, це єгер. Не Дуглас мав би вже давно бути тут, щось не так. Ті, хто це? Мені здається, єгер. А може не єгер? Що ми далі працюємо? Коли ось пошкоджений такий репорт, тоді ми його у шредер сюди. Так, хоп. Працюй. Я ще один такий, нам шастить. Так, а що це там? А, повідомлення, що рація працює. Рейнджер парку, привіт, хто мене чує? Відомо, мені потрібна допомога. Привіт, чую тобі чітко. Слухай, я був на патрулюванні і погода дуже погана. Мав бути на трасі Q11, але зараз ніби десь не там. Думаю, я загубився. Можеш дати GPS-координати найближчої рейнджерської станції в секторі Q27. Звичайно, залишайся на місці, я переправлю координати сектору Q27. Дякую, чекаю і залишаюсь на зв'язку. Знайдіть координати. А навіщо? Мене в журнал з репортами кинуло. А, гэта Q27, Q27. Де? Ось гэты, гаразд, у меня є координати. 44, 25, 121, 90, так? Ой, 40, 25, 90, там, 25, 90. А куди? Рейнджер парку. Привіт, чуєш мене? Так, чую, тітки, передаю координати, давай. 2190. Добре, ввів координати GPS, дякую, схоже, я недалеко від станції. Піди туди, бо погода погіршується, перечекаю там. Ще раз дякую, кінець зв'язку, добре. Як щось, дзвони. Кінець зв'язку, так ми йому відказали, і далі працю відьмем. Це мертвий олень, весь пошматований, ведмідь ніяк не мог це зробити. Чому? Медведі не такі жруть, так не так, да? Біля краю лісової зоні B75 лежить мертвий олень, тіло якого сильно розірване і понівечені. Рани свідчать про те, що на його напав хижак. А що нам робити тоді в гэтым?
Што у нас па даце? Па даце добра ўсё, па сектару таксама. Што мы будзем рабіць? Можа тут яшчэ жодне з вышазначэнага, калі гэта незаконная рыбаловня, палюці дроны, гэта якісь Малдер і Скалі, так? На X-файл хтосьці загрыз аленя, але ж гэта быў не мядзведзь. Можа гэта быў? Ну, здаецца, што гэта. Абіраем. І так, сюды адправіце. Ну всё, добра. Значит, мы добра все зрабілі. Калі няма гэтага рэпорту. Так, это мы ў шрэдер закидываем. Хто звоніць? Тэлефаную. Гей, чуєш мене добра? Чую тебе, Генрі, щось трапилось. Я щойно бачив дитину, що бігла вниз по річці в секторі F50. Виглядала не більше 10 років, а я не впевнений, але здається, вона була без взуття. Без взуття, це що, без волосов? Добре, ти впевнений? Майже так, я вклявся, бо вона побігла прямо на мене. Але ж я тільки побачила мене, побігла геть. Ті її не здогнав. Так, трохи поки не загубив слід. Дивно. Я вже повідомив базу A5, вони розберуться. Повідомив базу A5. Сподіваюся, дитина безпечно дійде додому. А щоб вона не тінялася парком уночі. Мене це дуже налякало. Дякую, що зателефонував, я повідомлю Джона. Так, молодший рейнджер показав нам середньому рейнджеру, а ми будемо доносити до старейшого. Звісно, кініть зв'язку. Кініть зв'язку таким чином, що дивно він сказав, що бачив дитину у такі пори і бісаніж. Зв'язку це коли без обутку. Чи що? Не зрозуміло. Ми будемо дзвонити Джону, казати про гэтую ситуацію, так? Джон, але? Нема відповідів. Ну, добре, тоді далі працюємо. Репорт з камери. Дата 17 січня I-16. Два автомобілі незаконно припарковані перед зачиненими воротами біля сектора I-16. Гэта не припаркування, так? Завантажили парковані. Нелегальна парковка. Так, сюди. Відправити. Що знову? Не, все добре. Все добре, все зробили. Так. Щось трасе генератор, і він уже не працює. Так, хтось йде з ліхтариком. Це, мабуть, Дуглас. Так, це Єгер, так? Привіт, хлопче. Привіт, Дугласі. Не ведаем, хтось. Так, я мушу тут трохи побути. Сподіваюся, ти не проти. Тобі тут завжди ради, що сталося. На вулиці дуже великий ведмідь. А я не хочу його дратувати. Краще почекаю тут, поки він не піде далі. Так, ведмідь, це медведь, так? Чорт, пам'ятаю, я сам одного разу на його натрапив, переклявся до смерті, так? До смерті. Тим більше, що з нас були ще й ведмежата, так? З йою. Це в найгоршому випадку, напевно, це була мать. Коли вона захищає своє потомство, то не зупиніться ні перед чим. До речі, Джон, тебе шукає. Ти мав би вже давно закінчити патрулювання. Чому ти досі не повернувся? Ілі це саме старейший рейнджер іще? Я повертався назад, але наткнувся на того ведмедя. Світло вимкнулося, так. Дощ все сильніший і сильніший. Це все. Це все. Тепер я відчуваю себе як вдома. А тут все життя... Я тут все життя працюю. Цей парк мій дім. Мій дім. Мой дом. Так, це місце означає для мене усе. А цей будиночок, це один з перших, які ми побудували в цьому парку. Я цього не знав. Це також будиночок, де
стався той прикрий випадок, так? Який випадок? Ти не знаєш цієї історії? Гадаю, я не здивований, ніхто про це не говорить, і майже ніхто не пам'ятає. Коли це було 20-25 років тому, так, дід пішов здвигати нам історії про те, як щось тут здарилося. Дугласе, я нічого про це не знаю, тоді я тобі розповіду, ти повинна знати про долю свого попередника. Ти повинна знати, чому я жанчина? Цікавий поворот. 25 років тому в цій хаті знайшли мертвим работником мого дуже доброго знайомого. Господи, чому я про це ніколи не чув? Ні, тут норма. Може, хтось я не так зрозумів. Тривожно було те, що все в тій ночі було дивним. Принаймні для мене. А я це добре пам'ятаю. Йдучи лісом, я відчував собі не в своїй тарелці, чув шепот, а іноді між деревами я бачив силуети, схожі на людей. Все було не так, але коли я намагався підійти ближче, то виявлялося, що це кущі або стовбури дерев, так? Ніби це були ілюзії. Так, але вбивство не було ілюзією. Ми знайшли його в цій будинку, але найстрашніше було те, в якому він був в стані. Дуглас. Він не був понівечений, на ньому не було жодних ран, але він був мертвий. І його тіло час від часу звивалося, як змія. Іноді воно починало повзати до дверей, але у нього не було багато сил. Він був мертвий, але ворушився. Іноді шепотів, ніколи таких не бачив. А що було далі, щоб з поліцією, детективами і адміністрацією парку? Тоді цим парком керувалися гірші люди. До працівників ставилися жахливо. Тоді все було гірше, але найгірше було, коли про це дізналося керівництво парку. Я сам був свідком. Коли виносили його тіло, всі ці люди були там, так багато їх було, і раптом все зникло. Всі машини поїхали, коли я зайшов до хати, то все було вичищено, ніяких слідів не залишилося. Так, ну це справді X-Files, мені здається, тому що не розуміємо, що тут якісь секретні матеріали з X-Files. Господи, це не подається розумінню, так? Чому ти нікуди про це не повідомив? На кому? Ось він тобі розповідає. Я повідомляв, але це нічого не дало. Мало того, я мало не втратив ту працю, так? Вони моментально все знищили, не залишилося жодних доказів. А якщо до сім'ї твого сябра, відтоді я їх ніколи не бачив, не ведаю, що з ними сталося, але я боюся, що ці люди могли теж позбутися. Може навіть Дугласі, мені дуже шкода твого сябра. Не хвалюйся про це. Після всього цього часу мені іноді здається, що він просто помер, а я вигадую історію, так? Я мушу йти, вибач, якщо тебе налякав, але я не хвалююся, нічого подібного більше ніколи не траплялося. Ну, ти розповів мені якусь жахливу історію. Він був дійсно хорошою людиною, чому з ним мало статися щось подібне. Бережи себе, Дугласі. І навідуйся до мене частіше, добре? О, звичайно. Я мушу йти. Дякую за те, що дозволив мені з кимось про це поговорити, і він пішов. А мені світло не віддали, так. А бляха, я ніколи навіть не чув про цю історію, щось він там сказав, я не дочитав. Добре, нам вернули світло. Повернули. Зараз що тут у нас? Зараз у нас тут сектор не супадає. І по даті у нас все добре. Тоді це завантажить. Кажем, що сектор не супадає і відправляємо.
Відправити. Так. Відправлено. Опа-на. Є ще репорт. Так, на камеру потрапляє дрон, що прилітає над лісом, його годіння порушує тишу парку. H34 15 січень. Так, це звичайний репорт, який про польоті дронів. Так, забрання за оленем. 1. Ось олень. Великий. Все. Відправлено. Ой. Ага, добре. Бля, це ж труп. Треба попередити інших рейнджерів. Так, uncover the report involving incident, так. На D15 ми бачимо, що поблизу багаття в районі D15 видно труп з великою раною внизу живота, що лежить біля вогнища. Місце події вказує на жорсткий напад. Це не медведь, так? Не візьметь D15. Чому тут D15 яни як-то не переведен, чому тут у кирилиці це зроблено. Так, меня это бентежить. Ну, что мы будем казать же? Это штосьці панармальове, так і ми відправляємо його. Третє. Що не так. Все, я так зробив. Так, що ти кажеш? Не треба комусь там позвонити, наприклад, Джону. Що якісь речі тут відбуваються. Спробую ще раз пізніше. Кому ще ми можемо потелефонувати? Може Генрі потелефонувати. Ще мені змог Джону дозвонитися. Добре. Керолайн Дуглас. Керолайн Дуглас. Добре, покуль не треба нічого робити. Що близько, воно вже близько, будьте уважні. Що за репорт? Він якийсь та незрозумілий. А22, ми навіть не можемо зрозуміти, що це і що ми це... Хто? Зачините. Так, щось було у вікні, блях, треба попередити інших. Так ти вже хотів попередити. Куди це репорт, куди? На утил? Може потелефонувати спочатку, Джон. Спробуй ще раз. Подимайте всі эти... Ніхто не подимає. Так, ну мені здається, може це у Шредер треба, так? Чи ні? Ну, добре, так. Це більше трупів, що тут відбувається. Так, 2 тіла лежать на березі озера С-17. До 17 оточення калюжей крові. Ну, це забруднення 100%. Ну, я навіть не ведаю, що тут. Ті забруднення, ну, здається, що це не жодні з вищезначеного. Кров, то вона потім, це, як то, натуральний продукт. Так, і вона просто розложиться, і все буде добре, тоді жодні вищезазначеного відправите. Опана. Обери свою долю. Я не бачу нічого. Ти хочеш, щоб я вибрав. Це буде якась лотерея? Обери. Я не ведаю, хто вибирати. Може... Пусть буде ось посередині. Нема сенсу ніякого? Добре.
Хто телефонує? Агов, хтось нас чує? Агов, нам потрібна допомога. Я вас чую, прийом, де ви знаходитесь, так? Де ви зараз? Агов. Є тут хто-небудь? Алло, я нікого не чую. У нас багато поранених, ми не можемо... Я вас не чую. Агов. Щось відбувається в цьому парку. Так, ну якась... Прийшли з відпуску і щось відбувається жахливе. І що нам робити? Ми далі будемо сидіти і репорти їх глядати? Треба щось робити, ні? Опана. О, матка боска. 22 січня, Q27, двоє людей настромлели на гільки дерева, оточено масою страхітливих істот. Что шмат, это не рейнджеры, у нас тут 4 чоловіки, все, а тут якісь люди помирають. Так як у мене тут нема у репорті ще сектора. Это куди пойде? Видите, куди пойде? Мені здається, що гэта пойде у Шредер, не? Ті не у Шредер, ті... Я даже навіть не ведаю. Ну, може... Все ж таки ми зробимо. Так, зображення або сектор не відповідають опису. Ну, сектор є, може, жодні вищезначеного. Але не виповнений. Добре. Так, далі. Вони чому? Я бачу біль, стільки повішених людей, тіла на землі, понівечені, вони так страждають, будь ласка, допоможіть їм. Добре, як ми там допоможемо? Чому знову нема сектору? А як ми допоможемо? Е40 это що? Это вчора був репорт. Так, щось там б'ється, так? То есть у стекло, так а мне что робить? Кайл попить? Давайте попьем. Чиняй, може, і не ведаю там. Світло спалить. Добре, ти мені перешкоджаєш. Який там був? Е40. Що Е40 у нас? Ну, я 40 нічого такого не бачу. Добре. Ми будемо все робити, як і було. Тобто, коли нема тут не доказаний якийсь сектор, тоді будемо лічити, що це добре. І тоді ось жодні звісно будемо відправляти цей репорт. Садимо древце. Так, і він сьогодні психодить. Психічний якийсь. 20 січень і 16 не супадає вже сектор бачу. Вогнище звели неподалек від дороги для обслуговування F-50. Що ускладняє проїзд транспортних осіб. Добре. Треба закинути сюди репорт глядеть. І ми що будемо? Ось гэты так, другі. Сектора не відповідають. Добре. Так, якась тут холера відбувається. Висока постать спостерігає з краю А22. Об'єкт не рухається, щось тримає, можлива надія. Можлива надія? Що гэта надія? Надежда, любов. А22, 14-го. Ну,
Опа, наш пачало крыць. Што гэта? Гэта якісь алень, які-то ён не вельмі файны, што-то гэта таксама незразумела. З вачыма тут якийсь-то трупешнік ляжыць, але без крыві, а там якийсь таксама хтось стаіць за дрэвам, так? І шо? Так, ну мне здаецца, што гэта вось так. Зноў. Сюды. Так. Дакладна пакуль все робім. Так, якісь галюны пайшлі. Можа гэта з-за кофе, якое нам даў наш старэйшы, можа штосьці падсыпаў туды. Coffee is gone, а productivity followed. Вот і на фуйл. Все, кава закінчилася. Так може не треба було піти. Ще. Окей, так, куди далі? G19. Камера фіксує самотного мисливця, який вистужує оленя від стежки G19. А може тут гульня про тое, што трэба каву гэту трымаць і ў тебя не будзе гэтых галюноў адбывацца, ці што? Камуфляж... Так, это паляванне, і тут добра ўсё з сектарам, усё добра з часам. Таму гэта наўпрост паляванне... Незаконне паляванне. Я людина. Хтосьці 3 звоніць мне. Агов, ты меня чуеш? Будь ласка, візьмі трубку. Так, Джоні, я чую тебе, що відбувається, ці теж бачиш монстрів вбивства. Так, я навіть не можу їх описати, це до біса жахливо. Продовжую бачити монстрів в долині, чую крики інших рейнджерів. Пострілі, я... Зчекай, ти хіба не в хатині? Ні, я не зміг дістатися до жодних з хатин, вони всі занадто далеко. Я ховаюся під скелями. Тут я буду в безпеці. Послухай, у мене важливе повідомлення, щось не так з звітами. Генрі зв'язався зі мною, він каже, що вони змінюються. Змінюються, так? Одному з його звітів згадувалося, що процентр серця аномалії. Він все ще проглядає звіті, але поки що не знайшов нічого нового. Ти мусиш відправити звіті якнайшвидше. Є шанс, що ти знайдеш той центр і, можливо, вб'єш аномалію, бо принаймні зупиниш її. Шука. Ті звідси жахають все навколо мене, якісь дивні, як пекло, не ведаю. Їй заспокойся, все буде добре, просто починай здаватись репорти, це наша єдина надія. Розумієш? Так. Щоб не сталося, все буде добре, так? Так, все буде добре, Джонні, ми вижимо. Треба покликати на допомогу. Так, я повинен. Ах, ёпта. Джон, я не чую. Бля, я ничего не чую, Джон. Блядь, возьми слухавку. И все, там все пройшлось. Так. Сигнал занадто слабкий. Окей. Ну, наша один из правок это репорты так читать. 6 січня гэта пра тое, што дата у нас з датаю у нас гэта не вельмі добра, і звід камеры гэта што Е40 за вантажыце моніторинг парку, таму што там з датай ўсё дрэнна, але ж гэта і калі гэта і, тады надо яшчэ глядзець па Е40, глядзець на тое, што там ёсць па малюнку. Хата супадае ці не?
Мне здається, що не супадає. Так що... Зображення або сектор не відповідають. Тому... тут... ми не можемо два вибрати. А чому тоді... Не зрозуміло, добре. Звіт тоді застарілий. Так? Окей. Так, працю ми свою зробили. Я бачу смерть. Це моя хатина. Що відбувається? Так, хтось мене отфотав, так? І репорт поклав. І це було яшчэ нават 2 тижні тому. Амаль што. Што рабіць? Шредер кинуть? Ну, тут ёсць по рэпорту всякая жахлівая хрень. Я не ведаю. Где? Качество вошлось в хату. У меня есть что? У меня есть ліхтарик. Что робить? Так, щось типа паузе. Там. Куди святить? Що робить? Мій ліхтарик, сука. Шука. Так, это хедкраб якийсь, не? А може это зомбаки? О, цікаво, хтось. Это Дуглас прийшов, завалив тварину. Дуглас. Ще один вилупок мертвий. А що це багато буде? Дугласе. Я весь тремчу, він мене мало не вбив. Ти мусиш бути обережним, не шуміть, вони дуже добре чують. Ці монстри, що вбився, відбувається. В біса, так? Знову бачу їхні силуети. Це відбувається усюди. Я мушу допомогти ті Генрі, поки ще не пізно. Я бачив його, він у пасті в хатині, а 2 монстри намагаються вдертися з даху. У мене залишилося 9 набоїв. Я спробую переглянути звідти, вони повинні якось допомогти. Я теж це вчув. Ти впевнений, що зможеш це зробити? Ти ж зовсім сам. Я 40 років стріляв і виживав у цьому клятому парку. Якщо я колись помру, то це буде тут. Курва. Курва мать. Я передолю, так. Так, може гэта не забанить. Так, куди? Алло. Чую тебе голосно і чітко. Добре, дуже добре. Знаєш, що ти маєш серйозні проблеми. Що? Хто ти в біса такий? Я б досліджував це лайно занадто довго. Це забрало все, що в мене було. А хто ти такий? На жаль, шляху назад немає, не мушу і не буду. У мене нічого не залишилося. Нічого втрачати. Зачекай, про що ти в біса говориш? Хто ти такий? Відповідай на мої питання. Ми вже зустрічалися не так давно. Я доктор, вибач за той подарунок, який я залишив біля твоїх дверей. Так, це той доктор повз на четвереньках і нам поклав медвежий капкан, так, пастку. Це був ти, сучий ти сину, це... Так, ще раз вибач, я намагався примінити цю штуку, але це було марно. В цьому парку щось вчити не так, монстри, аномалії, що в біса відбувається. Будь ласка, скажи мені. Це дуже складно. Коротше кажучи, ви всі там помрете, але я спробую вам допомогти. Викликай поліцію, де ти в біса є. Я вже далеко звідси, далеко від такого клятого парку. Сигнал скоро пропаде. Пішов ти. Пішов я щойно завантажив усі свої файли на твій комп'ютер.
Файли, яких більше ні в кого немає, файли, які можуть наблизити нас до розгадки цієї довбаної таємниці. Вони можуть дуже допомогти, але вони не вповні звідси можуть показати решту, але це надто складно. Є відеозапис справи 1998 року, але він пошкоджений, і є шанс його відновити. Справа 1998 року, вбивство в моїй хатинці. Гэта калі было? Гэта калі нам Доглас розповідав. Так, тут відбувається багато дивних речей. Якщо виживеш, то знайдеш і мене. Ці файли, ці кульмінацію всього моєго існування, всього, що в мене забрали. Смішно чи не так, що ви довбані файли були всім моїм життям, всім, що навколо них. Я бажаю щастя, так, удачі. Бережи себе і пам'ятай. Почекай, послухай. Пам'ятай, це лайно дуже швидке. Агов. Курва, як полагодить це відео. Це нереально, що тут відбувається. Цей парк я... Пропустите на Q. Добре, так. Зараз будемо глядіти, що тут зараз відбувається з гэтымі файлами. Так, журнал звітів, що у нас там? Нічого не змінилося, 97%. 3% фейла, так. Пошкоджені дані, суетність 0,3. Так, ну гэта мы бачили ў рэпорце, што гэты чэл якісь там быў. Так, можа гэта ты зрабіў, да, мы бачили тут. Ой, газета. Што за газета? Сталося самагубствам, це брехня. Мінулої ночі на території національного парку сярод зелених дерев один з нічних працівників наклав на себе руки під час чергування. Згідно з даними поліції, незабором очікуються деталі. Керівництво парку ще не прокоментувало інцидент. Висловлюємо співчування родини та близьким загиблого. А Дуглас сказав, що ён там ворушилося, так? Гэта тело мертвого. Добра, але не добра. Гэта газета, а гэта што? Гэта один файл, другі файл. Яшчэ штосьці размытае. Пашкоджаны дані, прыміткі. Фото Эмілі. Эмілі, гэта хто? Малюнак. Дзеці стаяць дзесьці на якойсь-то кучы, тут якісь-то это крыв? Ці што гэта? Хтосьці палец таксама трымаюць. Опіс Эмілі, інфармацыя. Вастанне Эмілі бачылі 22 січня. Варта зазначити, що під часом подій ночі 1998 року, як повідомляється, також бачили молоду дівчину на ім'я Емілія. Я подозрюю, що вона не людина, а скоріше одна з істот або прояв. Будьте обережні, на деяких фотографіях вона з'являється з ножом. У хатині був знайден малюнок, ймовірно, зроблений Емілією. Ну так хто заповз і кому стрелили. Здається, так ми ж її забили. Не? Ці що? Не Дуглас забив, не? Так, десь під деревом лежить якийсь-то сундучок. Тут нічого нема, нічого не бачно, не розумію, що тут навіть. Може якесь проявлення треба. Сторінка 8.2, сторінка 1.4. Дивний файл на примітки. Як і звідтя, що створюють аномалії, відкривають нам речі. Комп'ютерні файли теж багато чого показують. Багато прихованих файлів, їх не так просто читати. Деякі можна розшифрувати, це могло б наблизити мене до розгадки, але поки жоден не підкорився. Іноді на їх схованішні прямо перед тобою, не розумію, як це допоможе. Іноді на схованіше прямо перед тобою. Так, не розумію, як не допоможе. Ті мене виснажує мене фізично. Розгадка одні частини відкриває 3 новини.
3 нові, звідти можуть і збити з правильного шляху, все дуже заплутано. Я отримав доступ до файлу, що вказував на ключ запис камери C04, він пошкоджений, можна розшифрувати, але як? Цікаво, гэта мы любім, гэтыя все загадки, усякі рыдлы, так дзіўны файлопрыміткі. Я так більше не можу, хтось-небудь дапамажыце мне, дапамажыце мені, дапамажыце. Я не хочу больше цього бачити, це було жахливо, все починає набувати сенсу, я не можу більше писати, він живий. Він живий, добре. Так, это зрозуміло. Фото Емілі ми поглядели, на малюнки так само щось було ёсць. Так само не зрозуміло. Такое адчуванне, што Еміля стаіць на трупешніках, на якіх-то ёсць. Гэта мы глядзелі. Дзень справы. А колькі тут? Пашкоджаны дані? Дані справы 1998, мы не ведаем код. 49, што? Рэпортаў? Что это? Что распавядает 49? Здесь есть код. На 49-м рэпорце. Пашкоджаны дані. Но не зразумела нічога. Але вельмі цікава. А 21 січня C-17 паміж якая кіруе дронам, тады мы гэта ведаем. Мы гэта ведаем, што нам патрэбна. Куды? Сюди закиньте керування дронів в польоті дронів. Відправите. 2 оленя тут. Усо. Так, я больше не бачу. Так, хтось шмалює там. Я чую пострелы, може позвоните Дугласу, може быть. Давай потелефонуем. Это не телефон, это по радио. Звяжемся с ним. Дуглас. Ты помер ці не? Дугласе, ты меня чуешь? Прием. Я чув постріли, з тобою все добре. Я вбив 2 тварюк. Але Генрі знік, його немає в хатині. Може йому вдалося втекти? Можливо. У мене залишилося кілька набоїв. Я йду до головної будівлі. Там більше охоронців, і я приєднаюся до їх. Ми повернемося за тобою та іншими. Гаразд, я занадто далеко від штабу, залишуся тут. Гаразд, я буду курва мать. Дугласе, ти мене чуєш? Прийом? Так, щось там знову адбылося не так, як трэба. Нема кофейку. Нема кави. Так, што мы можем... ну, нам трэба далей, так? Працаваць. 49. А што сколькі зараз там будзе, мне здаецца, па лічбе? Світ з камеры 15 січня 2024. Так, по часе добра, білі сцежкі, Е40, разумела, тады гэта не супадае сектор. Яшчэ раз хацеў паглядзець, 49 усё роўна, 49 і паперка. У якойсь-то паперкі ёсць таксама данные того, что мы можем до 2 січня. Здесь яшчэ лічбы, так? Лічбы. Камера 0,4. Ну, можна 49,04 паспрабаваць. 49,04. Ой. Так, не тое, што трэба. 49. Яшчэ ёсць лічбы тут 0,3.
Газета News. Тут нету ніяких лічбаў. Фото. Малюнок. Опис Эмили. 1998 можна паспрабаваць. Іх либо 2 січня. Січень гэта што? Гэта снежань ці... зараз. Січня. Чорт, січня. Які месяц січень? Ну снежань, так? Снежань. А снежань гэта у нас першы. 21-го можа быць. Я будзе 21.01. 1998 можна яшчэ паспрабаваць. Першы, другі, так? 2 січня. Другі, першы. Можа 49-й рэпорт паглядзець. Колькі рэпортаў? 33. Можна на 49-м паглядзець. Можа гэта адсыль. Добра, так, а што далей? Звіт. Што з гэтым рэпортам-то рабіць? Не супадае сектар. Я людына. Што у нас далей? Нам казалі, што хутенька мы павінны рэпорты гэтыя паглядзець. Такім чынам 3 особі пералазяць через паркан на забароненым тэрыторыі біля сектару B75. Гэта у нас пра не ўхід у закрытую зіну. Зіна моя. Что? 36. 36. Выдатный вынік. Зникла без вести. Департамент міста Флінпік. 7-річным. Так, що відбувається? Де всі ці звіті, ці репорти? Мімлі восстання бачили... Що таке восстання? 2 січня 2004 року біля міського парку вона була одягана в чорну куртку та рожевий рюкзак. Чорна куртка, рожевий рюкзак, заплечник. Якщо ви володаєте інформацією, негайно зверніться до поліції. 555-723-4567. Нам кажуть, що гэта не важная інформація, тому що 34567, хотя такий телефон не зрозумілий мені. Що ти від мене хочеш? Малюнки. Цікаво. Що тут цікавого? Якийсь монстр з дитиною. Звичайно, дитина я намалюю. І таким чином, що Емілі яна побачила якогось монстра і з ним почала сябраваць, так? А можна я зачиню дверь, а то дують. Тут дубку заморожу і все буде не так, як треба. Дрон здесь. Так, дрон. 22 січня. Зрозуміло. Что по этому репорту у нас перелеты дронов. Олень. Бачу оленя, а ти його бачиш? Тут 2 олені бачу. У сумі 3. Добре, і куди ми зараз ще репорт? Що це за репорт? Він зламав міжрейдерів. Гети? Так я ж його ще не...
Трэба пачыніць, не? Ну мы не можам шрэдрыф закінуць нам. Такім чынам кажа, што трэба на сюды у ПК завантажыць, і так? І што там, штосьці, вірус якісь? Пан Томас. Хто гэта? Пане Томасе. Пан Томас, пане Томасе. Я, як і припускаю, ви вже бачили записи Хатіні 11. Те, що там відбувалося, я не маю потреби особисто описувати вам той жах. Я просто хочу запевнити вас, що цим питанням розбиралися, нічого подібного більше не повинно повторитися, і всі мають повернутися до нормального життя протягом декількох днів. Я також хотів би пояснити, що погрози поліції в цьому питанні абсолютно недоречні. Будь ласка, слідкуйте за тим, куди і кому ви адресуєте подібні погрози. Ми виконали свої частини угоді і не боїмося ні вас, ні будь-яких органів влади. Якщо хтось дізнається про це події, ви будете першими, кого притягнуть до відповідальності. Докази були вилучені разом з усіма свідками. Як було домовлено, це було нелегко. Ми чекаємо на остаточну передачу, після чого всі контакти будуть розірвані. Ми щиро сподіваємося, що ми розійдемося мирно. Пане Томасі, у вас прекрасний парк, було б шкода його втратити. Повагою, доктор. Доктор. Таким чином, хтось, калі кераваў гэтым сім, гэтым то, што адбылося ў 1998 годзе, і Дуглас, які назіраў за гэтымі жахлівымі усімі абставінамі, таким чынам, што нам кажуць, гэта пісьмо да кіраўніка на той момант, так? Зразумела. А чаму гэты вірус тады яшчэ прыйшоў да мяне? Ты, можа, дадаў мне яшчэ якісь файлы, якія я не бачыў. Данные справа 49. Так. Тут нічога не змянілася. Таким чынам выдалены файлы. Працягваем працу тады. 22 січня С-17 група відвипала плану загороження біля сектора. Відвідувачів плаває загорожею біля сектора. Ну гэта таким чынам. Хід у закритую зону. І, здається, не вхід, а вплив. Окей. Яшчэ. Би-13, 22 січня. Два свіжо забитых тел лежать раскиданные сярод найближших ущів в секторе Би-13. Жахлівыя шматкі. Так, зразумела, што гэта... Ось, што гэта... Мяне тут... попапнула. Гэта Happy Birthday хто? Гэта дзяўчына тут. Камеры на упадзе. А я не памятаю, нікого не было народзінаў зараз. Сёння 24-го. 24-го, так, гэта у нас у жодні визначенного. Відназначеного, так, куди? Все? Даецца, шо ўсё. Што, нельзя щось не зрабіў не так? Не, все добра. То есть нам по рации намагаецца з нами звязацца. Генры. Генры гэта малодшы сотрудник. Агов, я уже иду, гаразд, я иду до табе. Генры, будь ласка, скажи мне, что
ты в безпеці, я в безпеці, я повинен достатися до тебе. Я вже близько, Генрі, якщо ти біля хатини, може тобі краще залишитися там. Добре. Ні, я майже бачу твою хатину. Я може там, з тобою все буде добре. А зараз ми можемо це зробити, ти поранений. А я йду, відповідає мені Генрі, ні, я буду замість кінець зв'язку. Азов, Генрі. Генрі, ти де? Так, він хоче сюди прийти, а може ми вийдемо його і зустрінемо? Чому ми не зустрікаємо нашого сябру, так, працівника нашого? Звід з камери, сектора нема, 14 січня. Це може бути уже Генрік лежить. У меня шредера нема, такая мы что-то робить. Таким чином мы завантажили, что мы будем брать. Сектор не відповідають опису. Другі або щось відзначеного вибирайте. Це ось гэта. Мы відправили, добре. А який уже журнал? Нам вже на 49-м треба ще 10. Каб дознатися про код, може, у репорті. Хочеш озирнутися? Да ні. Так, тут якісь клешні наші. І що у нас буде тут два сусвіта якісь? Не зрозуміло, тоді туди-сюди. Пропав кудись. 11 січня. B75. Так, это парковка. Парковка не... нелегальная парковка. Отправить. Звіт відправили. Так, добре. Йдемо добре. Тут якийсь схожий наближає до серця агідно. До якого серця? Ну, у нас не працює шредер, тому можу тільки сюди скидувати. Берите файл відправки. Щось тут шмат гэтых пошкодженню трояну. Так, а что у нас по мапе? Неактивно, так, это якийсь апокалипсис, так? Апокалиптика. 17 січня, B75 не супадає сектор. З лісової зони камеру потрапив мисливець, який стоїть на полюванні. Тримає, так це на полюванні. Чому? Тут вот був зелений якийсь. Це був халюн. Мені подавалось, що був. Так, репорт. Сектор не супадає. Що робити? Чому? Копаємо древце, садимо. Не буде ніяких жахів? Так, что у нас по статистике? Амаль мы доблизились до 49-го репорту. Так. Кто тут есть? Всім вийти з сумрака, хто стучав, заходите, берите каву. Всім ради, что? Это так. Кава тут. Окей, тоді далі, так.
18 січня B75 автоматически заблокував з'їзд на технічну стежку в лісовій зоні B75. Гэта парковка. Це звичайний репорт. Здається, звичайний репорт. Незаконна, нелегальна парковка. Олені. Олень 1, олень 2, 1, олень 3. Олень 4. Може зараз вот тут було б прикол там підкреслити ще. Десь ці оленя знайти. На працоўным, може, гэтым столе. Так, што яшчэ? Звід з камеры. Ой, там што шмат трупаў. У нас шэдл не працуе. Каралін, агов, привет, з тобой усё гаразд. Гэта тыя часы, наверное, калі мы працавалі разам. Кэролайн, ты выглядаеш дуже бліднім. Так, я ў парадку, усё добра, що ты не выглядаеш добра, то што нічога не сталася. Я просто трохи втомився, от і все. Ти ж знаєш, що твоє здоров'я дуже важливе, знаю, але є різниця між тим, щоб знати, і тим, щоб дбати про себе, особливо, коли ти працюєш. Тобі варто взяти відпустку. О, навіть це було зовсім недавно, перед нашим відпуском, перед нашими вакансіями, так? Взагалі-то завтра йду у відпуску з нашою сім'єю. Добре, тобі треба щось там відпочити. На твоє щастя, я сьогодні принесу тобі обід. І спеціально для тебе ти отримаєш вегетаріанську версію. І це просто жорстко. Ага-га-га-га. Це для твого ж блага, здається. Каролайн, зараз візьму з машини, скоро повернуся, що будеш піти. Дай вгадаю, води... Чудовий вибір, так. Ніяких всяких напоїв з газами, тільки вода, так? Добре, так, добре. Що тут? Так само будемо репорти глядіти. Так, надо, треба ж... ми повернулися, так. Я почуваюся гірше і гірше. А що тут уже? Це пішов цвітний. Ці не були ці цвітні репорти, чи що? A22, прикорований автомобіль, він стоїть вже 2 дні. Доступ до стежки для туристів. Коли при паркуванні... Так це може застарілий репорт, ні? Завантажим. Щось там каже правили. Якщо звідти більше 2 тижнів, виберіть звідси застарілий і надішліть його. Будь-який звіт до 11 січня застарілим до. Зрозуміло. Так это, а там же у нас про парковку, там же або. Ну, парковка туди. Там же парковка була? Так, парковка дається. Те, що парковка нелегальна, тоді відправить людину, може бути, яны нам скажуть, що це не так, що треба було, що все ж таки, а не, все добре. 45-й уже репорт, остався ще 4. Ще 4, і нам розповідуть про код. Якийсь звіз камери 21 січень, а 22, серце вже майже тут. Так, шейдер там не працює. Щось нове з'явилося, ці на моєму ПК, ці не. Справа, пошкоджені дані так і не працюють. Газета News, добре, примітки так само. Малюнок, все зрозуміло. Тут все так, як було. По репорту у нас є час, є сектор. Серце вже майже тут, ну тоді здається, що жодні ніяшного гэтага выше сказаного, так? Начинаем отправлять. Древо посадили, так. Хтось стукає, хтось грукає.
Хто там? О. Генрі, це пляжах якийсь. Генрі, ти повинен прийти його пропозицію, будь ласка. Прийняти його пропозицію. Він іде, якщо ти не приймеш його пропозицію, він тебе вб'є. Іншого виходу немає, нічого собі у тебе кривіта, хлеще. Розуміло, я розумію, чому ти прийшов до мене. Про що ти говориш? Бач, я був правий. Ти теж це чуєш, чи не так? Все. Генрі помер. У нього був тільки перший працівний, мені здається, день. Що робите? Ми далі будемо працювати? Ти що, здурнів? Біжи з гэтага парку. Угу. Труп може ворушитися. Это мне с Дугласа истории кажуть. Є ще сектор 666. Ну, сектора такого нема. Не відповідає опису. Не відповідає тому, що такого сектора нема. Олень. 2 оленя тут. Усьо. Усьо? І усьо. Так, не дають мені 49-й отримлювати. Верніться світло. Як там мені працювати? Кому будемо телефонувати? Джону може? Ніхто не хоче подимати рацію. Шмат трупа, 22 січня, знімай сектору. Мехідна проверка. Мы закидываем сюди, йдем в репорт. Кидаем, что это ничего выше зазначенного и відправляем праз ось эти наши поштовки, кольки там обновлення заведення. Яще один заставився. ЛКМ. Гов Джонні я був у минулому, я поговорив з Керолайн. Это ми кажем. Это Джон телефонує, так? Звідти ставить далі дівшими, але вони показують, що я вже близько. Там є якесь серце, є надія. Добре. Це добре, дуже добре, але з мого боку справи йдуть не так добре. Джон помирає так само. Так, що відбувається? Боюся, ми більше не побачимося. Не схопив один з монстрів, я не можу воруховуватися про зарані. Дід, я йду до тебе, тільки дай мені свої координати. Будь ласка, не приходь мене щойно помітив інший. Він вже йде до мене, але я вже мертвий. Просто знайди серце гаразд. Я не хочу, щоб хтось ще помер. Шкода, я більше ніколи не побачу свою сім'ю, курва мать. Ще бачиш, де зараз той монстр. Він біжить прямо на мене. Джон, вийшли мені свої координати негайно. Джон відповідає мені, чорт забирай. Вибач, ти не захочеш почути, що зараз станеться. Кінець зв'язку, друже. Агов, блять. Бля. Нашого керівника забили. Це не може так зачинитися, що ти там казав, не поспів прочитати, але ж ось це 49-й репорт. І що? Тут немає нічого. По коду. Є тільки 2024. А який год зараз? Здесь 24, так? Помічено двоїх мисливців, які несуть олені між собою, але ж тут не супадають сектори. Опа-на. Ось 49-й, не? Бывся. Файл зашифрован. Так что? Так пусти меня. Или треба отправить 49-й. Тоді буде щось. Сектор не відповідає. Збираємо сміття. И что? 48 все ровно? Так я же отправил. Тролл фейс. Тралалина тралала.
Добра. А, ну вось івент. Нет, прайшоў якісь. Доглядзець. Хто не падышоў. Кавы ніхто не прынес. Тут нічога не адбылося. Вымкнув, што гэта? А, вось. З камеры, што нам тут далі паглядзець? Кін чорны. А дзе ён? Куды ён? 2024 работа. Ну кудысьці это ён залез, можа ў карзіне? Ці ідзе? Дакументы, зберагці ту папку. Цей файл захищено паролем, а які 1998? 1998. Які пароль яшчэ быў? Не ведаю. Статыстыка. Куды... А, можа справе тут штосьці пазмянілася тут. Не, ўсе ж тыя ж файлы пашкоджання, газета News тое ж самае, падтрымкі фото Эмілі тут тое ж самае. Таксама гэта ўсё бачна было. Там якийсь зарыты сундук. Запись камеры C04, C04. Так а що ти мені кажеш? 49 репорту. А, яшчэ все ж таки 48, так а дзе 49? Может пан Томас? Пан Томас нам дапаможа. Може на погоду можна поглядеть. 301. Щось там. Дощ. Дощ валить. Добре, куди далі? Знову репорт. Так это 49, не? Звід з камер. Дати сектор F50. Двоє людей перелазять через паркан заборонену зону біля рейнджерської станції. Не совпадають сектори. Сектары не супадаюць, але ж... А, гэта або... Ён аўтаматычна выкідывае або... Не, так там же не толькі ж сектары не супадаюць, яшчэ ж у закрытую зону вхід. Не, ну мы за ўсё выбіралі або сектор. Добра. Садим дрэўца, відпраўляем. Гэта што будзе? Добра. А, ён не кантуе больш. 48. Можа, ён кажа, што я штосьці трэба мне падглядзець дзе-небудзь? Такім чынам. Каб я даведаўся, дзе ёсць код. No. Что no? XX. Восклицательный знак. Відправіце. Ты мне штосьці хочешь распавесці, я не разумею. Обновлю данные. О, гульня ў жанры скринкаста. Люблю такія рэчы. Гэта джахосцік, так. А чего так не переключил тут усе гэтыя репорты? Ну, такі жахостик хоррорный. Мне здаецца, што тут ёсць нават сюжэт і нейкі можна паглядзець у запісу, калі не глядзіш спачатку. На ютубе, мне здаецца, будзе. Тут ужо когось забілі нашага малодшага з рейнджера, нашага працоўніка старэйшага
працаўніка. Адзін Дуглас застаўся, гэта, мне здаецца, самы старэйшы. Ён мне казаў пра 49, што я змагу знайсці код. Гэта была падказка над тым, чтобы адчыніць какие-то файлы зашыфрованы, але ж дзе гэтыя рэпорты? Яны што? Яны ж дзесьці схаваны. А, тут змянился яшчэ надпіс. Пу-пу-пу. 45. Тут нічога нема. В документе. Вот трэба зберегти ту папку. Таксама не разумела, якийсь тут може бути пароль. 49 може. Ноль 1 02. Не ведаем. Добре, тады трэба працягваць працаваць. Можа 49 штосьці адбудзецца яшчэ раз, што мы не пабачылі. Так. Не зноў якоїсь серце. Серце я зрабив це, настав час припинити цю бійню, цю різаніну раз і назавжди. Вже стільки невинних людей загинуло, час покінчити з їм, з тобою Джонні Генрі. Що гэта? Ён прыйшоў да мяне. Это тое, што папярэджа захлюплюючы. Ты так не думаеш, Вільямі? Трымайся від мяне падалі, ты монстр. Монстр? Ты называешь нас монстрами, бо мы вбиваем, але вбиваю лишь тих, хто не це заслуговує. І що і в біса зробили всі ті невинні люди, що не на це заслужити, стільки тіл, стільки криві. Невинні роками люди не виявляли поваги до лісів, нічили природу, забрудняли все. Твої звідти це лише крихний відблисок того спустошення, які приносять такі, як ви. Це цього не бачиш, це не так. Я прийшов у цей світ і прожив в цих лісах понад 500 років, спостерігаючи, наглядаючи, і розумів, це люди з справжніми монстрами, а не ми. Це паразити, яких треба позбутися. Гэта ўсе грын-актывісты, мне здаецца. У такім аблічча прыйшлі до нас. Уяві сабе світ, вкрыты бескрайнімі лісамі, цёмныя лісы, що вільно растуть, процвітають без людей. А що буде з нами, лісові рейнджери? Ми охороняємо ліси, є люди, які борються за збереження природи. Ви їх теж вб'єте? Не змушуй всіх під одну гребенку. Не всі заслуговують на вашу справедливість. Так, це правда. Саме тому я прийшов сюди не для того, щоб заподняти твою шкоду, якщо тільки ти мені не відмовиш. Я маю до тебе пропозицію, від якої ти не зможеш відмовитися. Твій друг вже намагався тебе про нього попередити, що дуже прикро. Я хотів сам її зробити. Для тебе нічого не робитиму. Гадаю, що ти не маєш іншого вибору, ось що буде. Або я захоплю цей світ і перероблю його так, як він має бути. Знищився людство, або я покидаю цей світ. Але щоб втекти, мені потрібна допомога. Мені потрібен хтось обраний, щоб завершити останній звіт. Опошній репорт, так? Тебе хоррор 8, ти агулам жанр любиш. А мне здається, що я люблю агулам гуляти у хоррор-гульні. І навіть люблю якісь, навіть, щоб були з повідомленнями, з сюжетами, і щоб були цікаві. Піксель-арт вельми мені подобається такі ось. Ну, мне здаецца, што мы на гэтым і на папярэднім тыдні вельмі шмат гулялі хоррор-гульні, што іх нават не так шмат засталося, будзем глядзець, што будзе на наступным. З ним я зможу вырваціся з цяго свету з паследнім рэпортам. Ось моя прапазіцыя, завершы звіт, і я пайду. А якщо я яго завершу, я памру? Ні. Але якщо відмовиш, я магу гарантаваць твою смерць. Выбір за табою. Гэта што, запомніце астатні звіт ці не? Ну так, ты ж не заб'еш тады. Нам же казаў.
Так, где я? Пропустите что? Так, лямпу запалили. Оп. Там я бачу, что там что-то прилетело, не? Так, хтось дійде до мене. Отже, на жаль, тобі вдалося сюди достатися. У мене була слабка надія, що ти втечеш. Де це місце? Не хвилюйся, я знаю, що зараз тобі диво. Ти упереджніший на межі людського світу. І щоб відповісти на твоє наступне питання, наперед я Мендакс. Я теж колись був людиною. Був, чому я не відчуваю свого тіла. Тому що, увійшовши в порежничу, ти вже не зовсім живий. Це що, частіше, чи що? Чекай, значить я помер? Можна і так сказати. І твоє тіло залишилося у твоїм світі, а розум опинився тут. На жаль, немає виходу без допомоги когось звичайного світу. З тобою сталося те саме, скільки ти тут. Думаю, 25 років перестав вести рахунок. Я сподіваюся, що тобі вдасться втекти від монстра. Це той, хто був у 1998 забитий, так? І таким чином, тому що ми так само гэты рэпорт падкрэслілі, запомнілі, мы на тым же самом месцы і бачылі гэта того, хто быў тады забіты таксама ад монстра. Але він табе не наздагнав. Чекай, ти знаєш Дугласа? Дуглас? Так він був моїм близьким другом, сябром. Він же живий. Так, ён розповів мені про твою смерть. Так, мені стає непогано. Голова крутиться, це лише тимчасово. Все скоро стабілізується. Скоро це кольки. Я ледве можу говорити, твоє тіло звикає. І тепер краще. Гей, дивись на мене. Якийсь червячок. Поглянь на тебе, ці не прекрасно. Гэта така сцена яна з часом. Поглянь на тебе, тебе не прекрасно. Так ми померли, так? Довіжна край всього хорошого і, на жаль, всього темного. Край всього хорошого, край всього темного, але не хвилюйся ні про що. Ходім за мною. Якийсь єгипетський фараон. А що ж ти прикритий? Гэта мы такие? Ходим за мною. Куды? Я допоможу тобі перетнуть порожнечу. Пройди за мною ці подорож, ми знайдемо вихід, обіцяю. Обіцяю, ти такий весь уже тут ведаєш, що тут робити, а я такий весь худий і не розумію, що куди мені мою гэтую душу провести, так? Ну, гэта дрэнная канцоўка, мне здаецца, што мы павінны все ж таки разгадаць гэтыя файлы, каб ну, калі гэта не... Ну, калі гэта так... Ну, сапраўдная канцоўка. Так, complete the game. Final report has been submitted. Ну, гэта толькі одна, так? Ну, цікаво, можна было бы... Калі другі раз гуляць, то паспрабаваць, можа, трохі мазгамі паразнесціся і здагадацца, можа быць, там трэба один код дзе-нібыта зразумець, другі код, і такім чынам, што у нас там усе даныя ёсць, але ж трэба б заўважліва глядзець. Мне здаецца так. Ці шмат будзе гэтых тытраў зараз? Ці не вельмі шмат? Не ведаю, спадабалася ли вам гульня. Можа падабаецца тым, хто будзе глядзець у запісу. Ну так, якасная вельмі такая у фармаце Paper Please.
цудовы пиксель-арт. Так, а можем мы пропустить касцену мы можем, так? Шмат тут всяких вафок, ассетов. Подписаться на мяне, галоўнае меню, дзякую за ігру. Так это не ўсё, мне здаецца. Так, зараз яна загрузіцца, і мне нават здаецца, чамусьці там жа быў продовжуваць, і ніколі не працуе. Можа, калі ты другую канцоўку бярэш, то тады там больш шмат контенту. Добра, зараз у стыме пагляджу, ці сколькі там дасягненняў ёсць. Last report 4 праз 9. Code breaker successfully bypass encryption and open this secret special folder. Ну, можно вот folder special открыть. Shouldn't you been working? Score at least 25 points in the computer. Міні-гейм. Так мы ж, здаецца, нідзе не памыліліся. 25 міні-геймов. Там где-то памыляліся, гэта не дакладна. Obtain a perfect report and become employee of the month. Што яшчэ ёсць? 2 hidden achievements remains. Ну, тут яшчэ таямнейшыя тайны, што можна пагуляць. І гэту гісторыю да канца распавесці. Ну, можна было б адмовіцца ад падпісання рэпорту. Пэўнена так. Ну вось, такая гульня. І мы тады будзем на сёння скончваць. Так, і наступным разам, мне здаецца, мы сустракаемся. Прыходзьце тады, можа, ці гэта будзе заўтра, ці паслязаўтра мы будзем гуляць з сябрамі кааператыўныя гульні, такі, можа быць, как пік ці рэпо. Яны кажуць, што не зробяць галоўінскі апдейт. І на наступным тыдні мы ўжо будзем далей праходзіць Hollow Knight, першую частку, і будзем глядзець, што будзем рабіць увечары. Ці таксама ў Last Report панядзелак паглядзім другую канцоўку, паразбярэм, або будзем глядзець штосьці новае, можа, якісь дадатковыя хорар-гульні, індзі-гульні з'явяцца у Steam ці на itch.io. Такім чынам можна паглядзець, што там у нас па стрымах зараз на беларускай прасторы. Хто у нас? Грэлепус і Белэш зараз гуляюць, можаце тада к ним далучыцца. А я з вами тада говорю вам да пабачэння, кажу вам. Тады вам добрых выходных. Ты нават іш перайграў, ёмано. Ты маеш на увазе... Не, там я браў пакуль не ўсе, а браў там за апошнія, там, мне здаецца, не пару дзён, можа, нядзелю, якія былі больш якасныя. Ну, можа быць, там за гэтую нядзелю таксама яны там залілі шмат, і мы паглядзім, як яно пойдзе. І калі будзе цікава прыходзіць на такія хорар-гульні па itch.io, ну, таму што на itch.io, здаецца, не заўсёды будуць там якасныя хорары, але ж папярэднім часам, што глядзелі, гэта было занадта на ўзроўню нават стімаўскіх гульняў, якісь на стіме гэта яшчэ грошыкі трэба плаціць, а на itch.io гэта можна набыць бескарысна. Там, конечно, ёсць гэтая донат-сістэма, якая дазваляе цябе падзякаваць распрацоўшчыкам. Вось. Ну, будзем глядзець, можа, у панядзелак я штосьці пагляджу, ёсць што там на анамаль, дакладная гульня, будзем глядзець. І калі будзе інтарэс, на Hollow Knight паглядзім, то тады будзем вабіць. Можа, калісьці, калі будзе больш болей людзей далучыцца, можа, да суполак, да дыскорду, да якіх-небудзь, мне здаецца, такіх кам'юніці пейджоў, можа быць, на Ютубе трэба зрабіць ліст і там глядзець, маніторыць, як па настрою, тады будзем яшчэ штосьці глядзець. Не ўпэўнены, што гэта будзе якісь там
пул, ці мы будзем штосьці вызначаць, во што гуляць, таму што гэта больш мне здаецца, што нам падабаецца якісьці напрамак ніша, якую Bill і мы пакуль няма, а так ёсць другія стрымеры, якія праводзяць тыя галасаванні. Дзякуй тады вялікі тым, хто пераводзіць гульні за Hollow Knight, што прыходзіў Ольсевіч Бро, што ён таксама кажа, што перавялі яны выжывач The Forest. Ёсць беларусізатар і новае відэо на яго канале, завітвайце. Дзякуй Тэрхе, што пісаў у чат, што цікавіўся, прыходзь таксама на Hollow Knight, буду рады цябе бачыць. Так, і тады так, да, гэта такія навіны ёсць. Глядзіце ў запісу стрымы, мне здаецца, што можа таксама па голасе, па гуку, можа быць, трахан палепшылася гэтая вся штука. І тады, я не ведаю, тады да пабачэння, і тады дабраныч, пабачымся яшчэ. Ім тады пока.